Досліджуючи історію пам'ятника засновника музею Юхима Сіцінського, співробітники музею на Руско-Фільварецькому кладовищі виявили загублене місце поховання його дружини Олени Сіцінської. Інформацію про місце поховання музейники знайшли у записах міського ритуального бюро. Олена Купріанівна Сіцінська народилась 1889 року у містечку Тальне у сім'ї працівника цукрового заводу. Працювала вихователькою у приватних будинках. Приїжджаючи зі своїми вихованцями, потрапила до Маківського цукрового заводу, звідки переїхала до Кам'янця-Подільського. Тут займалася художньою вишивкою. Юхим Йосипович та Олена Купріанівна одружились 1926 року. Вона віддано опікувалась ним до самої смерті чоловіка 1937-го. Олена була відданим другом та патріотом його робіт.